Вербна неділя – одне із 12-тих, тобто найважливіших свят християн Східного обряду. У цей день за Святим Письмом відбувся урочистий вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Люди його вітали як героя, вигукуючи «Осанна», адже напередодні Христос воскресив праведника Лазаря. Але літургія вербної неділі також згадує як радісні моменти, так і про страсті Господні, підкреслюючи, що тріумф Ісуса Христа і його жертва нерозривно пов'язані. Звичайно, Господь сумував, тому що знав, що через декілька днів зовсім інші слова будуть ці ж самі люди, які сьогодні осанну співають йому, говорити. Там же будуть слова «Розіпни, розіпни його». Так співпало, що цьогоріч Велике християнське свято співпало ще з однією важливою для українців подією – виборами президента. Напередодні настоятель помісної православної церкви України Епіфаній звернувся до вірян, аби вони прийшли на виборчі дільниці та здійснили своє волевиявлення. Виконати свій і патріотичний, і національний, і конституційний, і громадянський обов'язок. Піти для того, щоб віддати свій голос за ту людину, яку вони вбачають, що вона буде достойним керманичем, в крайній мірі, на 5 років нашого з вами життя в Україні.